У 27-й школі виборча дільниця працює на першому поверсі. Однак про її існування школярі перших-третіх класів, чиї кабінети по сусідству, навіть не здогадуються. Знаєш, що в школі десь працює виборча дільниця? Ні. Чесно кажучи, ні. Ні. Не нарікають на тимчасових сусідів і вчителі. Ні, навпаки, навіть зорганізуємо, кажуть, діти, будьте уважні, бачите, вас знімають. І вони дуже чемні. Чемні діти чи ні? Так. Так. Сьогодні у цьому коридорі галасує дітвора, а вже у неділю тут голосуватимуть. Ось тут будуть стояти стули, за якими роздаватимуть бюлетні, будуть сидіти члени комісії. Ось тут будуть стояти кабінки, де люди будуть кидати у скриньку вже свої результати голосування. Ось тут, як бачимо, встановлено дві камери, вони саме зосереджені на ось ці скриньки, куди, де бюлетні будуть знаходитись. У виборчій комісії кажуть, розвішувати плакати, розставляти столи, місця для голосування та урни почнуть з п'ятниці після обіду. До 15-ї години навчальний процес в п'ятницю буде завершено, і діти відправляються на осінні канікули. Та Боже, все буде готове ще в суботу зранку, звичайно. Нас багато комісії мужчини, як вони всі дружно встануть, все зроблять. Відтак, цьогоріч львівські школярі підуть на відпочинок на тиждень пізніше, ніж у попередні роки. Вчителі кажуть, на навчальний процес це не вплине. Ми зорієнтувалися зразу, переробили календарне планування, і, в принципі, ми виходимо на ті виконання навчальних планів і програм, які були заплановані з початку вересня. Однак, якщо у Львові канікули у всіх школах почнуться з 29 жовтня, то в області відпочиватимуть по-різному. Вже з цієї середи відпочиватимуть учні Самбірського району. З четверга – учні Моршина, Самбора, Червонограда, Бузького району, Городоцького, Жидачівського, Жовківського, Кам'янкобузького, Миколаївського, Мостиського, Перемишлянського, Пустомитівського, Радехівського, Стрийського, Турківського та Яворівського районів. У п'ятницю канікули розпочнуться у Дрогобицькому районі, а з наступного понеділка на тиждень зачинять школи Дрогобича, Нового Роздолу, Стрия, Трускавця, Бродівського, Золочівського та Сколівського районів. Христина Гаврилів, Роман Миленький, наш репортер.